Всім привіт гостям і друзям мого каналу, а також тим, хто тільки нас заглянув на мій канал. Сьогодні хочу вам показати, як ті, що ми сіяли бегонії, чи вони зійшли, чи вони не зійшли. Пройшло 7 днів, рівно 7 днів від посіву. Ну, не хочу забігати наперед, але результати є. Результати вам покажу зараз. Хочу вам показати ось такий в мене ще останній тюльпан. Вчора вітер зламав один. І красунчик, як сонечко яскраве. Дуже люблю тюльпани. Ну, відносно, крокуси набагато більше люблю, але тюльпани зараз аж і такий яскравий. Тому хочу його зазняти, аби мати про нього пам'ятку. А ось там мої цвітуть ще маргаритки вовсю. І ось такий у нас тюльпанчик. І зараз ми будемо вертатися до нашої так якби теми. Чи зійшов у нас, чи зійшли у нас бегонії, чи не зійшли, бо мене просили сказати, яка схожість у цих бегоніок. Ну, зараз я вам покажу. Так, я на вулиці дівчатка знімаю, тому що в хаті дуже вже темно. Стелажі все прибавляються і прибавляються, а світла то ще немає. Я ще світло на трьох стелажах не зробила. Тому якось так. Так, дівчатка, вийшли ми на вулицю. Ось моя плошечка з бегоніями. Ось схожість, я вам скажу так, хороша. Зараз я вам її відкрию. Як тих, так і тих. Ось мої красунчики. Ось. Пташки співають. Не бачу де, але десь співають, чую їх. Ось моя красота насіялась. Чудово. Це в нас є хто? Це в нас є вічно квітуча. Ось це клубнева. Також ось маленькі красунчики. Коли будуть чуть-чуть більші і будуть два справжніх листочка, то ми будемо їх пікірувати. Так, сьогодні в нас якого, зараз я вам скажу. Телефон маю коло себе. Сьогодні в нас 12 травня. Ну, чуть-чуть більше. Але вони вже трошки підросли, не повилазили лише. Ну, тиждень буквально, я так думаю. Тиждень. 7-8 днів. І ось така красота у нас зійшла. Дуже рада. З одної сторони рада, з другої ні, бо місце далі треба на щось, під щось звільняти. Але бегонії зараз підуть на вулицю, їх розпікірувати і буде все класно. Класно, я так думаю. Ну, із такого, напевно, все. Ще що вам показати? Більше такого нічого нема, ще більше нічого не порозцвітало. Кущики почали розростатися, піони лишень підростають, як це все буде, я вам все це покажу. І все. І на цьому наше відео завершуємо. Всім вам дякую. Всім па-па. До нових зустрічей.